Пейзажі рідного краю та морського узбережжя прикрасили стіни читальної зали обласної бібліотеки імені Короленка. Тут 20 грудня художники Чернівського народного аматорського об'єднання «Деснянська палітра» представили понад 50 творчих робіт. Тут роботи різного жанру є. У нас художники працюють олійними фарбами, є художники-графіки, які працюють акварельними фарбами, олівцем, тушю, ручками і іншими різними засобами для того, щоб передати своє враження від побаченого світу. Чернігівські художники зізнаються, творити нові роботи для них одне задоволення, особливо коли вони знаходять свого глядача. У мене представлена одна робота всього. Робота пейзаж, Дісна, моя рідна Дісна. От. Ну, пока работ не особенно много, но есть. Я стараюсь, конечно, не все работы сюда представлять, а так одну-две. Сьогодні до аматорського об'єднання «Деснянська палітра» входить 28 художників. Кожен з них представив на виставці від однієї до трьох робіт, які створив протягом цього року. В основному я люблю дуже море. У мене морські пейзажі, ну і також пейзажі нашого рідного краю. От на нашій виставці на цій представлені дві роботи. Одна робота – це на валу, осінь на валу з Катерининської церкви, і морський пейзаж «Ранок на морі». Виставка робіт чернівських художників об'єднання «Деснянська палітра» в обласній бібліотеці імені Короленка триватиме до 20 січня.